Pasukan pertahanan Ukraina menghalau 14 serangan Rusia di Bakhmut, tepatnya di wilayah pemukiman Blogorivka, wilayah Luhansk, Verkhojansk, Novy, Spirne, Ivanovsk, Klishchiivka, wilayah Donetsk. Di wilayah Avdiivka, Ukraina menghalau 14 serangan di wilayah pemukiman Novokalinove, Ocheretine, Novobakhmutivka, Berdichi, Yasnobrodivka, Netailove, dan Pervomaiske di wilayah Donetsk. Di arah Novopavlivki, pasukan pertahanan Ukraina menahan Rusia di wilayah pemukiman Georgiivka, Novomikhailivka, Vodiane dan Urozhaine di wilayah Donetsk, di mana musuh, dengan dukungan penerbangan, mencoba 17 kali untuk menerobos pertahanan pasukan Volodymyr Zelensky. Angkatan Udara Ukraina menyerang 15 area tempat terkonsentrasinya personel Rusia. Unit rudal Ukraina merusak 1 stasiun kendali darat WAV, 1 area konsentrasi senjata dan peralatan militer, 1 area konsentrasi personel, 1 alat pertahanan udara dan 1 objek penting musuh lainnya. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina 24 April melansir secara total, Rusia kehilangan 461.940 tentara di Ukraina sejak awal invasi besar-besaran 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 880 korban yang diderita pasukan Rusia dalam sehari terakhir. Militer Moskow juga kehilangan 7.242 tank, 13.928 kendaraan tempur lapis baja, 15.892 kendaraan dan tangki bahan bakar, 11.808 sistem artileri, 1.048 sistem peluncuran roket ganda, 771 sistem pertahanan udara, 348 pesawat terbang, 325 helikopter, 9.439 drone, 26 kapal dan perahu, dan 1 kapal selam. Mayor Jenderal Avdiy Alaudinov, Komandan Pasukan Khusus Chechnya Akhmat 24 April merilis rekaman video pasukan Chechnya menyerbu parit pertahanan Ukraina. Situasi di selatan Bakhmut, tentara Ukraina sempat merebut kembali serangkaian posisi antara Ivanivske dan Klishchiivka. Namun melalui serangan balik dan pertempuran selama kurang lebih 2 hingga 3 jam, pasukan Chechnya merebut kembali sistem pertahanan parit antara Ivanivske dan Klishchiivka. Serangan balik dalam 2 hingga 3 jam berakhir dengan kekalah musuh, demikian dilansir akun Telegram Avdiy Alaudinov. Avdiy Alaudinov merupakan perwira berpangkat Mayor Jenderal. Selain memimpin pasukan khusus Akhmat, dia juga menjabat Wakil Komandan Korps Angkatan Darat ke-2. Jabatan lain yang diembannya adalah Asisten Pemimpin Badan Kerja Sama Penegakan Hukum Chechnya. Artileri Kuban dari Brigade Artileri ke-238 Rusia membombardir pertahanan Ukraina di Krasnogorovka. Mortir self-propelled, Tulip, 240 mm menghancurkan pertahanan musuh, sehingga tidak ada peluang untuk bertahan hidup bagi militan angkatan bersenjata Ukraina. Di bawah tembakan senjata ampuh ini, posisi mereka benar-benar runtuh di depan mata mereka, demikian dilansir akun militer Donetsk 24 April 2024. Serangan bertubi-tubi meriam kaliber besar ini menyasar gedung-gedung yang koordinatnya dikirimkan drone pengintai.
Tiulpan 2S4 dilaporkan sebagai sistem mortir terbesar yang diklaim bisa menghancurkan benteng di berbagai medan tempur. Sebelum di Ukraina, senjata ini telah digunakan di negara seperti Afghanistan, Suriah, hingga Chechnya. 2S4 Tiulpan dikembangkan akhir 1960-an dan mulai beroperasi dengan Angkatan Darat Uni Soviet sekitar 1971. Self-propelled mortar berjuluk Tulip ini menjadi satu-satunya yang menggunakan mortir 240 mm di dunia. Menurut perancangnya, proyektil konvensional yang bisa ditembakkan dari senjata ini bisa menyerang target hingga jarak 10 km, sementara untuk proyektil aktif-reaktif bisa menjangkau hingga 20 km. Karena memiliki ukuran yang relatif besar, 2S4 Tiulpan memiliki jangkauan terbatas serta tingkat tembakan yang rendah. Namun, di sisi lain bidikannya sangatlah kuat sehingga dampaknya bisa dirasakan cukup jauh. Berbekal armor setebal 20 mm, terdapat 4 kru yang mengendarai 2S4 Tiulpan ini. Biasanya, mereka juga akan diikuti tentara dengan pengangkut lapis baja yang terpisah. Senjata utama berupa mortir 240 mm, hadir juga sejumlah perlengkapan lain yang mendukung serangan. Di antaranya ada senjata berpemandu laser hingga rudal pembakar Saida. Sebelumnya, 2S4 Tiulpan juga dibekali peluru ZB-4V yang dilengkapi bom nuklir dan bisa menghancurkan kota. Namun, dunia internasional melarang penggunaannya, sehingga Moskow pun mengklaim telah menghancurkan peluru berbahaya tersebut. Выстрел! Заряжаю вторую! Расчет состоит из 7 человек, плюс дополнительно с нами ездит топ-геодезист с бусолью. Работаем частенько, прям практически каждый день. Бывает даже по несколько раз за день приходится выезжать. Но все зависит от появления целей и того, как противник себя рассекречивает. Работаем оперативно в основном, то есть передают координаты, мы сразу едем работать. В среднем от момента получения команды до выезда на огневую с последующим заряжанием, наведением у нас занимает буквально 20 минут, и мы уже готовы. Огонь! Огонь! Unit ATGM Rusia menghancurkan titik kendali kru drone Ukraina di Novokalinovo, 6 km dari Ocheretino. Rekaman detik-detik penghancuran dipublikasikan 24 April. Titik kendali drone FPV dan operator musuh dan peralatannya dihancurkan, demikian keterangan videonya. Pasukan pertahanan udara Rusia menembak jatuh lebih dari 100 kendaraan udara tak berawak Ukraina, sebuah rudal balistik, 6 roket dan 4 bom pintar selama 24 jam terakhir. Selama periode 24 jam terakhir, kemampuan pertahanan udara menembak jatuh 104 kendaraan udara tak berawak Ukraina, sebuah rudal taktis Tochkau, 6 roket dari sistem roket peluncuran ganda HIMARS buatan AS dan sistem roket peluncuran ganda Olha dan 4 roket Perancis. Bom berpemandu udara Hammer yang dibuat, demikian pernyataan resmi militer Rusia, 24 April.
Secara keseluruhan, Angkatan Bersenjata Rusia menghancurkan 592 pesawat tempur Ukraina, 270 helikopter, 22.633 kendaraan udara tak berawak, 509 sistem rudal permukaan ke udara, 15.824 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.269 peluncur roket ganda, 9.065 senjata artileri lapangan dan mortir serta 21,252 kendaraan bermotor militer khusus sejak dimulainya operasi militer khusus. Дорогі українці і українки, хочу подякувати за цей день усім, хто дійсно все робить заради того, щоб життя зберігалось. Дякую нашим воїнам, кожному і кожній, хто зараз на фронті, у бойових завданнях, на позиціях, на постах, усім, хто тренує наших воїнів, готує українські бригади. Дякую усім волонтерам, які підтримують наш захист, наші активні дії, усім нашим бойовим медикам, кожному лікарю, який рятує поранених. Дякую всім, хто впроваджує нові технології в українській армії, хто робить наші удари більш влучними і хто б'ється заради України саме так, як треба бити заради свого дому. Сьогодні говорив з головкомом Сирським, зокрема про те, як посилити наших воїнів у ключових точках фронту, і особлива увага зараз Донеччині. Вдячний усім, хто дійсно стійкий, хто своєю сміливістю допомагає воїнам на позиціях поруч. Дякую кожному і кожній, хто працює на наших оборонних виробництвах в сотнях компаніях, які роблять все, щоб сила нашої держави зростала. Українська артилерія, українські ракети, наші дрони, українська техніка, українська амуніція, українські системи РЕП, український софт для оборони. Дякую всім, чий внесок допомагає Україні битись. Це щонайменше 300 тисяч працівників і працівниць тільки в тих підприємствах, які прямо належать до сфери ОПК. Дякую кожній компанії, яка співпрацює з ними і допомагає. Дякую всім партнерам, які допомагають та реалізовують домовленості про спільні оборонні проекти. Наше виробництво має щомісяця відчутніше доповнювати постачання зброї від партнерів. І саме таку мету ми ставимо щомісяця більше української зброї. Сьогодні є також вкрай потрібна хороша новина про військові пакети від партнерів. Є новий пакет від Великої Британії – $500 мільярда фунтів. Деталі ми обговорили з прем'єр-міністром Сунаком. І головне – вчасно поставити зброю в Україну. Ракети саме такі, які потрібні, бронетехніку, яку очікують на фронті, ППО, а також катери для захисту нашої економічної безпеки у Чорному морі. Дякую, Британії. Обговорили з прем'єр-міністром Сунаком зараз також підготовку першого глобального саміту миру. Важливо, щоб якнайбільше країн взяли участь. Саміт миру може і повинен довести, що не хтось один буде визначати, як жити всім іншим у світі, не чиясь дурна сила буде це визначати, а світова більшість спільно на основі міжнародного права, на основі статуту ООН, на основі нашої формули миру, яка повертає дієвість міжнародному праву. Я дякую кожному лідеру
усім політичним і громадським діячам, які допомагають нам із організацією першого саміту. Сьогодні провів кілька нарад щодо цього. Я вдячний всій нашій команді, яка працює, щоб формула миру була повністю реалізована. Відповідної нашої активності буде багато і найближчими днями і тижнями. Усі разом у світі маємо примусити Росію до миру. Ще одне. Сьогодні російські терористи знов завдали ударів по нашому життю. Одеса, міста і громади Дніпровщини, Донеччина, наша Костянтинівка, Харківщина, Миколаїв, Херсонщина. Щоразу є кому рятувати життя, ліквідовувати пожежі, розміновувати, допомагати нашим людям, нашим громадам в усіх областях України, в кожному місті, в усіх районах, як би близько це не було до фронту чи кордону з Росією. Я дякую усьому колективу ДСНС України, всім працівникам Національної поліції, які дбають про людей, кожному і кожній, хто працює в бригадах екстреної медицини. Сьогодні свій професійний день відзначають українські психологи. Я дякую усім, хто допомагає нашим людям долати всі емоційні та психологічні виклики цього часу війни. Дякую усім, хто вже зараз відбудовує життя в Україні. Україна витримує удари терористів, бо завжди є кому стати опорою для життя. Ми цінуємо кожну країну, які допомагають нам у відбудові. Сьогодні мав нагоду подякувати Данії. З візитом в Україні був данський міністр підприємництва. Ми обговорили, зокрема, патронат Данії над нашою Миколаївською областю, спільні проекти, які вже почали реалізовувати, які ще заплановані. Говорили і про спільну роботу для відновлення нашої енергетики, зруйнованої російськими ударами. Плідний візит. Дякую за додаткову підтримку на 380 мільйонів євро. Дякую всім, хто з Україною та в Україні. Дякую кожному і кожній, хто щодня додає сили українському захисту. Варто кожному зараз знайти свій спосіб бути частиною народу, який б'ється і обов'язково переможе. Слава Україні!